У цьому відео ми розберемося, чим відрізняються бетон-сіре та мікроцемент. Два популярних матеріали для сучасних підлог та стін. Ви побачите чесне технічне порівняння, реальні тести на міцність, архівні кадри з проблемних об'єктів і дізнаєтесь, чому команда EU-Boot свідомо відмовилась від мікроцементу на користь французького бетон-сіре. Поділимося досвідом, історіями з практики та власним шляхом до якості, яка служить десятиліттям. Бонжур! Вітаю вас у майстерні EU-Boot. Мене звати Андрій. Сьогодні ми зануримось у тему, яка викликає чимало суперечок та запитань. Що краще – бетон-сіре чи мікроцемент? Багато хто плутає ці два матеріали, але повірте, відмінності між ними колосальні, і вони мають вирішальне значення для довговічності та зовнішнього вигляду вашого покриття. Ми проведемо детальний технічний розбір, покажемо практичні тести і найголовніше, поділимося нашою особистою історією, чому ж ми, як компанія, повністю відмовились від роботи з італійськими мікроцементами на користь автентичного французького бетон-сіре. Буде цікаво! На перший погляд, обидва матеріали виглядають схоже, створюють ефект безшовного покриття. Але придивіться уважніше. Ось наш бетон-сіре. Ви бачите цю глибину текстури, ці м'які хмарні переходи. Це результат використання унікальних полімерів та мінеральних наповнювачів, а також особливої техніки нанесення. Він ніби дихає, має живий, органічний вигляд. Ось типовий італійський мікроцемент, який широко використовується на підлоги. До речі, один з провідних брендів України. Часто він виглядає більш штучним, менш виразним, хоча є і якісні зразки з мінеральною основою та природньою плямистістю. Але вони живі, і їхній захист тільки лак, а цього мало. Нерідко для захисту використовують ще фарбу поверх цементної основи, яка не має тієї міцності та природності, що наш матеріал. Ця різниця по якості, на жаль, проявляється не одразу, а з часом. Тепер перейдемо до найважливішого – технічних характеристик. Адже краса – це добре, але покриття повинно бути довговічним. Основна відмінність полягає у складі матеріалів. Мікроцемент – це, по суті, дрібнодисперсний цемент з полімерними добавками. Він має певну міцність, але його слабке і водночас сильне місце – це лаковий шар, який часто є його єдиним захистом. Бетон-сіре – це зовсім інша філософія. Це унікальний композит, в основі якого епоксидні смоли та акрилові полімери, поєднані з мінеральними наповнювачами. Він міцний сам по собі на молекулярному рівні, а лак не є додатковим шаром захисту, тільки вирівнювачем тону. Давайте проведемо простий, але дуже показовий тест на міцність. Спробуємо подряпати обидва зразки звичайним ножем. Пробуємо якось цей. Дивіться, на італійському мікроцементі ми бачимо чітку, глибоку подряпину. Лак тут не витримує і оголюється сам матеріал, який теж не є достатньо міцним, щоб протистояти такому впливу. А тепер наш бетон-сіре. Зверніть увагу, подряпина або відсутня, або вона набагато менш виражена поверхнева. В цьому випадку відсутня. Це відбувається тому, що сам матеріал має надзвичайну міцність, схожу на міцність природнього каменю. Максимум, що може трапитись, це подряпатись лак. Але його на бетоні-сіре надзвичайно мало, менше 50 грам на метр квадратний, адже основний захист – це сам бетон-сіре. Ця різниця в міцності є ключовою, вона прямо впливає на те, як ваше покриття виглядатиме через рік, 2, 5 років експлуатації. На жаль, за роки роботи ми стикнулися з типовими проблемами італійського мікроцементу. І це не поодинокі випадки. Ми бачили це на багатьох об'єктах. Погляньте на ці кадри. Це тріщини від лаку, що з'являються вже через рік-півтора експлуатації. Чому так відбувається? Лак, що використовується з мікроцементом, часто не має достатньої еластичності. Коли основа дихає і коли є мінімальні температурні розширення чи усадка, лак просто не витримує і тріскається. Ці тріщини не тільки псують вигляд, але й відкривають шлях для вологи та бруду всередину матеріалу, що прискорює його руйнування. Інша проблема – це відшарування лаку. Це коли захисний шар починає відходити від основи, створюючи бульбашки або відшаровуючись пластами. Це не тільки естетичний недолік, це повна втрата захисних функцій покриття. Ми маємо цілі папки з документацією гарантійних випадків, де клієнти звертались до нас з подібними проблемами після використання мікроцементу. Це величезна біль як для клієнта, так і для нас, як для відповідального виконавця, якому доводилось переробляти роботу.
Зазвичай ми переробляли, і цього вистачало на рік-півтора. Ці проблеми не могли нас не турбувати. І ВБУТ завжди прагнуло пропонувати лише найкращі, найнадійніші рішення. Ми не могли просто закривати очі на постійні нарікання клієнтів та необхідність переробок. Я особисто випробував різні види мікроцементу, штук 20. Шукав найкраще рішення, спілкувався з виробниками. Але система була одна й та сама. Міцність матеріалу була недостатньою, а лак не витримував навантажень. Ми зрозуміли, ми не можемо гарантувати якість і довговічність, використовуючи матеріал, який регулярно дає збій. Це суперечило нашим принципам та репутації. Тому після багатьох досліджень, тестів та пошуків ми прийняли стратегічне рішення – повністю відмовитись від мікроцементу як матеріалу для наших покриттів. Це було близько 4-5 років тому. Натомість, ми сфокусувалися на полімерних підлогах, які успішно робили протягом останніх декількох років. Запитів на мікроцементи або щось подібне візуально було багато, але ми, на жаль, не могли їх всіх закривати. Якось придумали робити полімерний мікроцемент, який частково закривав запити однотонних мікроцементів. Зараз розкажу вам історію, як ми вийшли на бетон сіре. Дуже цікава історія, навіть більше діло випадковості, чим закономірності. Декілька років назад, на початку війни, дзвонить мені знайомий з Франції і каже, що має суперматеріал бетон сіре. Я відповідно кажу, що в казки не вірю і що я пройшов це вже декілька років тому. Проте він наполягав передати мені матеріал на тест. Матеріал прийшов, пролежав ще в лабораторії місяць-другий, бо часу не було. Отже, ми його нанесли і вже на другий день трішки були в шоці. Потім не могли дочекатися, по 2-3 рази на день їздили на лабораторію, доки він набирав міцності. Все, трішки почитали про різновиди і властивості бетонів сіре, трішки пошукали правильний матеріал і знайшли. Ми довірилися єдиному перевіреному рішенню – французькому бетон сіре. Все б нічого, проте було питання ціни з розмитненням та логістикою, воно було непідйомне для нашого ринку. На секундочку, у Франції він з роботою стартує від 240 євро за квадратний метр. Але ми не зупинялися, інвестували в навчання, прямі контакти з французькими виробниками, розуміння кожного компоненту та кожного етапу. І по факту, на французькій сировинній базі ми створили власне виробництво, яке дало змогу зменшити ціну майже в 4 рази від стартової, яку ми знайшли. Також ми зробилися не продавцями, а виробниками, які сплачують податки в бюджет України та надають робочі місця. І результат ви бачите на наших об'єктах. Це покриття, яке служить десятиліттями без тріщин і проблем з лаком. Наша історія – це історія вибору якості, надійності та довговічності замість компромісів з мікроцементами. Отже, вибір очевидний. Якщо ви шукаєте покриття, яке буде не лише красивим, а й надзвичайно міцним, стійким до подряпин, вологи та тріщин, яке служитиме вам вірою і правдою роками, ваш вибір – це однозначно бетон сіре. Це інвестиція в якість, яка окупиться вашим спокоєм та задоволенням від ідеального інтер'єру. А тепер ваша черга. Який з матеріалів вам ближче, бетон сіре чи мікроцемент? Можливо, у вас вже є досвід роботи одним з них? Напишіть свою думку або запитання у коментарях під відео. Ми обов'язково відповімо на кожен коментар. Також запрошуємо вас відвідати наш шоурум, щоб побачити матеріали на власні очі і протестувати їх наживо. А якщо хочете побачити ще більше порівнянь чи тестів, дайте знати, яку тему розкрити наступною. Дякую, що були з нами. Мерсі аб'янто!